У Черкаському зоопарку справжній бейбі-бум. Потомство цієї весни в риси Бонні і Клайда. Також поповнення у пернатих і в родині приматів. Нових мешканців зоопарку покаже Юлія Донець. Новонароджені рисі – місяць і 10 днів. Але малечі вже забрали від батьків. Усе через занадто активних відвідувачів, пояснюють працівники зоопарку. Вони починають стукати по склу, кричати, для того, щоб увагу на себе викликати у тварини. Вона захищає маля, а рисі, наприклад, коти носять своїх маленьких ось так за шкірку, так? А рись, бачите, поза така захисту, а рись, вона бере її за шию, може брати за голову, і це є досить небезпечно. Тепер подивитися на пухнасту можна буде, коли та підросте. А от у родині приматів півторамісячного Тамарина Едіпового виховують відразу мати, батько та старша сестра. Коли мамі важко носити на собі, папа підходить або сестра і забирають. Або воно самотужки, хоча перейшло з одного на шию на другу. Який стає самостійний, вже може сам по гілочці стрибати, вже починає її під'їдати, вже мама йому дає там фрукти, там банани, яблука, ківі, апельсин. Поповнення і в родині козуль. У стіни зоопарку трійку дитинчат принесли грибники. Ті знайшли одиноку малечу в лісі. Однак працівники зоопарку закликають не нести таких знать сюди, натомість залишати в лісі. Не потрібно забирати з природи, ви не рятуєте тварину, ви просто залишаєте її без мами. Мама в будь-якому випадку до неї повернеться, піде, походить, наїсться і вернеться туди, де залишила дитину. У родині пернатих теж нові члени. Пугачу майже 2 місяці. Визначити стать птаха ще не можуть. Воно активне, самостійно вже харчується, піднімається на лапи і вже навіть намагається підлітати. Двом орлам поки лиш місяць. Ще не літають і цілком під опікою батьків. Одне пташня може набирати більше вагу за інше і тому може відставати в розвитку. Тому батьківська пара в нас турботлива. Самець годує одне пташення, а самка – інше пташення. Тому в нашому випадку обоє пташеня набирають вагу так, як відповідно до норми. Ексклюзивно для телеканалу «Віка» нам розказали ще одну приємну звістку. Тут ще чекають на поповнення. Вже найближчим часом пухнасте день народження святкуватимуть європейська лань та капуцин. Юлія Донець, Анна Сенченко. Віка новини.